Від початку повномасштабної війни заклади загальносередньої освіти та дошкільні заклади Коростенської громади активно допомагають нашим захисникам. Через різні заходи, благодійні ярмарки, акції, діти, батьки та педагоги збирають необхідні речі та кошти на користь ЗСУ. Нещодавно в закладах освіти нашої громади проходила акція «Зігрій захисника». Протягом 3 днів вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. На сьогоднішній день виникла потреба на прохання наших хлопців, земляків, коростенців, не тільки самого міста Коростеня, взагалі коростенської громади, які перебувають на сході нашої держави, надати їм допомогу в придбанні теплих речей. Тому що, на жаль, сьогодні зима, ми все розуміємо, наскільки їм холодно і важко боронити незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І всі заклади освіти як один долучилися до акції, яка мала назву «Зігрій захисника». Протягом цієї акції, яка тривала дуже мало часу, за 3 дні, вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень, на які були закуплені саме те необхідне, що допоможе нашим хлопцям зігрітися. На зібрані кошти закупили понад 2 тисячі грілок для рук, ніг та тіла, 60 пар термоустілок, велику кількість шкарпеток, термобілизни, газові горілки, балони, ковдри та інші теплі речі. Закладами освіти, батьками, дітьми, вчителями виготовлено більше 1000 окопних свічок. Також виготовлено зігріваючі мазі власноруч, які теж підуть хлопцям для обігріву. Ця акція, вона не одноразова і не тимчасова. Тобто ці акції відбуваються постійно. І ми самі розуміємо, що тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога. І на сьогоднішній день хочеться подякувати і низько вклонитися всім учням, всім батькам, педагогам, які долучаються до благодійної допомоги нашим захисникам. Бо ми розуміємо, що тільки в єдності наша сила і ми можемо здобути перемогу над ворогом. Всього в Коростенській громаді налічується 21 заклад загальносередньої освіти та 28 закладів дошкільної освіти. Усі як один допомагають нашим хлопцям-військовим, адже впевнені, що надійний тил – це запорука перемоги.